В зоні АТО бойовики вкотре зірвали мирні домовленості. Попри те, що минулого тижня учасники тристоронньої контактної групи узгодили відведення важкого зброєння до 20 лютого. Але передумов для цього поки що немає. Заявили у штабі за ніч з боку проросійських окупантів. П'ять обстрілів за добу 62. Один загиблий, один поранений. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї, окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, опитне, Луганське, Новгородське Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське.